Кліщівка. Лише за останній рік висоти і поля навколо цього вщент знищеного села двічі приходили з рук у руки. Росіян звідси вибили наприкінці літа, на початку осені. Та на подальші наступи оточення Бахмута нашим військам забракло резервів, і тепер в цьому місці точаться важкі позиційні бої. Там тримають оборону бійці підрозділів 93-ї бригади «Холодний Яр». Саме для них черкаські волонтери та команда «Подробиць» кілька тижнів тому оголосили збір на позашляховик, який військовим вкрай потрібен для підвезення бійців, боєкомплекту і продуктів. Завдяки вашим донатам вдалося зібрати половину суми на автомобіль. Та коштів все ж бракує, просимо активніше долучатися до збору. Кожна гривня зараз важлива, аби закрити потребу наших військових в автомобілі. Він їм потрібен вже на завтра. І просто зараз дивіться матеріал нашого воєнкора Станіслава Кухарчука. Як українські захисники не дають ворогу прорватися до Часового Яру і в подальшому вийти на трасу до Костянтинівки? Броньований «Хаммер» 93-ї бригади «Холодний Яр» везе нас у бік сумнозвісної Кліщаївки. Через багнюку і постійні обстріли дістатись туди можна тільки так. Хоча абсолютної безпеки броня американського автомобіля не гарантує. На узбіччях купа спаленої техніки. Здебільшого це наслідки роботи російських FPV-дронів, каже Іван. Тому на небезпечній ділянці він вмикає автомобільний реп. Все, ми тепер защиті. На метрів 50. А як вона працює? Глушиться, да. Глушиться. Я чіп падаю. Та на півдорозі до позиції наш залізний купол зупиняється. Їхати далі вкрай небезпечно. Від снарядів та протитанкових ракет автомобільний реп безсилий. А «Хаммер» для ворога – жирна ціль. Кількакілометровий шлях ми долаємо по кісточки в багнюці. Супровідник просить загальними планами не знімати дорогу, адже вона пролягає через колишні російські позиції. І для ворога вони впізнавані. Дістатись найближчого укриття нам вдається вже із настанням сутінок. Невеличкий бліндаж – це умовна перевалочна база, де можна перепочити і набратися сил для подальшої дороги. Від чаду окопних свічок у бліндажі майже нічим дихати, але це єдиний спосіб відігрітись. Нашому супроводнику із позивним «Сивий» за 50. В його обов'язки входить заводити і виводити бійців з позицій. Він це робить по кілька разів на добу. По такому муляки часа три на одну сторону. Ще залежить від людей, яких йдеш. Ну і треба учитувати той факт, що тебе всю дорогу ще і кроють. І плюс ти йдеш не налегке. Гружений, зараз йдеш вода, їда. Їда пацанам, ну. Тому що там ж доставка не підвозить. Ну, вважай, на своєму горбу, на своєму горбу носить. Утім, полює на наших піхотинців не тільки ворожа артилерія. Російські FPV-дрони постійно в небі. Їх під Кліщаївкою просто безліч. Цей квадрокоптер своєї задачі не виконав і впав, не розірвавшись. Оце, судячи з усього, дрон російський, саме він заводського виробництва, є серійний номер ось цього дрона і ця марочка ОТК – це наше ДСТУ, ГОСТ російський. От, ну, поки у нас закликають робити дрони на кухнях, от росіяни вже навчилися їх виробляти в промислових масштабах. Перепочивши, ми знову вирушаємо в дорогу. Ніч – час великих переміщень. На позиції заходить поповнення, підносять боєкомплект та продукти. Доброго здоров'я. Бажаю. А вони, кстати, того снайпера не вбили? Все, плюс-плюс. Плюс-плюс, бався. Поки відбувається ротація, Олександр не відходить від рації. Підрозділ, яким він командує, тримає одну з найважчих ділянок під Кліщаївкою. Своїх хлопців офіцер не називає підлеглими. Вони для нього бойові побратими, і за життя кожного він відповідає особисто. Саша каже, умови вкрай важкі. Ворог на цьому напрямку переважає і в дронах, і в артилерії. В першу чергу впливає навіть на сам піхотний заход.
коли піхота заходить на позиції. Якщо чотири ствола чергує, наприклад, на певний перехресток або якусь Т-образну ділянку посадки і постійно шваркає туди чотири ствола, ви самі розумієте, як піхота буде заходити. Вона може 500 метрів долати 4-5 годин під обстрілами. Хтось може бути 300-м, хтось може загинути. Це дуже сильно влияє, дуже сильно. Так запалювальними снарядами росіяни щоночі накривають позиції нашої піхоти. Ворожа артилерія не змовкає всю ніч, а під ранок активізуються і дрони. Тому всі переміщення наші військові поспішають закінчити до світанку. Знову добрий ранок. Доброго ранку. Від сирості та бруду страждають не тільки люди, а й техніка. Свій ранок розрахунок цього важкого міномету починає не з кави. Вночі хлопці інтенсивно працювали, і плита міномету глибоко зарилась у багнюку. Всі механізми теж у бруді, їх треба прочистити і змастити. Все це холодноярці роблять, незважаючи на близькі прильоти. На світанку російська артилерія та авіація почала активніше накривати позиції. А що це такий звук? Кап. Це кап? Похоже, так. Ранкова активність росіян підказує хлопцям, що роботи в них буде багато. І ледве закінчивши обслуговувати міномет, холодноярці отримують наказ на відкриття вогню. Так, подожди. О, все готово. Пошов. Міна! Наші дії. Ні, коректора не буде. Потіжі через цілі вогню. Оп. Міна! Міна! Та свої корективи в роботу мінометників вносить погода. Рясний сніг не дає дронам підніматись в небо і коригувати вогонь. На відміну від росіян, у нас з боєкомплектом сутужно. Тому навмання хлопці не стріляють. Під прикриттям снігу переміщення на позиціях знову поновлюються. І в нас з'являється шанс вийти з позицій, не чекаючи темряви. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Кирепко. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.